Вітаю вас, шановні друзі. Телеканал «Інтер» запрошує вас на Месталію до Валенсії, де зараз за кілька хвилин розпочнеться матч-відповідь 1/16 фіналу Кубка УЄФА, в якому Валенсія зустрінеться з київським «Динамо». Хороша передача на хіт, і дивимося, що зможуть тут реалізувати іспанці. Мата в центр. Простріл, м'яч у руках Станіслава Богуша. Ну що ж, перша. Знову атака правим флангом. Подача. Подача, удар! М'яч перелітає зараз поперечину. Хороший момент був зараз у Сергія Кравченка, аби забити свій перший м'яч у Кубку УЄФА. Смачно підключився. Подача, бачите, проспали ривок Кравченка. Не встиг його накрити в цьому епізоді Хедвіґі з Мадуро. Зовсім не встиг. Кравченко зробив крок, бачите, вибіг з-під голландця, пробивав. І м'яч Кадурі віддає на правий фланг. Єрьомінко. Єрьомінко здалеку пробиває Єрьомінко! Непогано пробиває Роман Єрьомінко здалеку. По досвіду він може бути негативним і навряд чи це дуже допомагає. Все ж таки цьому вратареві 37 років. Ситуацію подивився біля Давіда Сіли. Подивіться, момент, удар і рятують зараз. Рятує ворота футболіст, який перебував на стійці. Два гольових моменти. Фернандеш, подивіться, Кравченко. Це 100% гольовий вже. Справа дійшла до хорошого удару Фернандеша. Надовго запам'ятається той гол. Алієв пробиває, Алієв. Непогано пробиває у дальній кут. М'яч так пірнав наприкінці свого польоту, але... В будь-якому разі він би діставав. Все-таки залишають м'яч, але тут помилка. Фернандеш. Є можливість зараз у іспанців віддати. Просуваються вони. Ну що, Морієнтес на партнера. Удар. Богуш. Та забереш ти м'яч. Бетау нарешті віддає м'яч на Алькадурі. Вирішите долю епізоду. Ну, подивіться, Вілі, як пробував. Богуш. Сіла віддає передачу зараз у штрафний майданчик. Мата. Простріл. Простріл. Богуш. Розстрілювали. Не дають наші пробити. Безподобно. Просто зараз лежачи грає Сергій Кравченко. Фернандеш, Шелькадурі, на Кравця, Кравець у штрафному майданчику, Артем Кравець, тримає м'яч, Кравець, входить далі, забиває! Оу! Артем Кравець забиває перший м'яч для киян у цьому поєдинку, індивідуально зіграв. Дуже добре, ну, безумовно, і вивели Кравця, але він приграв захисникам, він зробив свою справу. Ну, ви знаєте, я тут так багато вже говорив про Артема Кравця у тій ситуації. Там Алькадурі допоміг, тому що обрізка була. І подивіться, як тут обіграв двох. Там пенальті можна було ставити, тому що була гра рукою. Але Кравець до кінця і під Санчесом пробив Артем Кравець. Ну що, Молоченка, Артем Кравець, він відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ну і зараз має бути зовсім вже інша гра. Ну, зовсім інша гра. Видріпав м'яч у Фернандеша та Альбіоля і спрямував повз Сезара Санчеса. 1-0 на користь київського «Динамо». Фантастика. Слизнувся в Павло Альбіоль, так зачепив він тут м'яч рукою. Ну, катати м'яч будуть зараз іспанці, чому катати здовго. Мата, справа, подача. Один дотик, удар і зрівнюється рахунок. Валенсія зрівнює, безумовно. Ні, здається, що ні. Арбітр фіксує офсайд. Офсайд фіксує арбітр зараз у цьому епізоді. Офсайд. Момент. Це офсайд, по корпусу офсайд, по абсолютно корпусу, офсайд. Правильно, абсолютно правильно, словенська бригада рефері зараз зафіксувала положення поза грою. Віля фантастичний. Галіїв. Підійшов Кореа. Кореа у штрафному майданчику. Кореа пробиває, Кореа! Сесар Санчес. Там ще рикошет був. Там був рикошет. Ну, а з таким воротарем, як Санчес, тут і без рикошету. Але все-таки Санчес встиг зреагувати. Кореа наважився на удар, рикошет. Ах, би залетів, здорово було б. Подача. 1-1. 1-1. Забиває Карлос Марчен. Вистрибує вище, і це все ж таки дуже неприємно для «Динамо». Кравець пустив. Бачите, Кравець не встиг. Саме з-під нього забив Карлос Марчан. Фернандеш подавав. Ну і двоє гравців. Кравець, Алькадурі. Кравченко на лівому фланзі. Сергій Кравченко віддає на Кравця. Кравець на межі штрафного майданчика. Пробиває Кравець! Відбивається за Санчес. Здорово пробивав Артем Кравець. В цьому порушив правила. Фернандеш. Пробиває Фернандеш. Вибити м'яч потрібно. М'яч залітає швидко воріт. Дельорно забиває. Подивіться, він заробив. І він тут реалізовує цей момент. М'яч вилітав.
Але там зупинив його Бетао. І тут, подивіться, просто дивовижно, як... Нам показує ще раз, як тут було забито другий м'яч у ворота Богуша. Бетао не зумів вибити м'яч Бетао. Є Дельорно. Ну, полетів Мадуро. Насправді Мадуро дуже потужний. І він, коли розганяється, то його зупинити важко. Ой, хороша передача! Кравець! Тікає сам на сам! Артем Кравець! Руан Юдоні! Кравець! 2-2! Артем Кравець забиває, зрівнює рахунок. І цей рахунок вже влаштовує київське Динамо. Руану не наважився кинутися в ноги. 2-2. А, перепрошую, це не Алієв, я прошу вибачення. Це Карлос Кореа. Фантастичну передачу в розріз віддав між Марченою та Олексісом Руано. Подивіться, Кравця був час, зупинився, подивився, де стоїть воротар і пробив у дальній кут. Молодчина. На досвіді. Класно, немає тут положення поза грою. Ось тут в центрі, в центрі опинився Марчена. Не вистачає, безумовно, швидкості. Ну, ми це бачили в київському. Вісенте на лівому фланзі. Подає Вісенте! Удар! Боже! Зараз кутовий. Хоча мав бути зараз накидує Фернандеш. М'яч перелітає. Ще одна передача. Алексіс Руану з гострого кута. Положення поза грою. Положення поза грою. Що там вже догравати? Положення поза грою у футболістів Валенції. Рано, трошки рано, хлопці. Тут положення поза грою зробили. Вже тут було положення поза грою. І тут ще одне положення поза грою. Алієв віддає на Єрьомінка. Все, лунає фінальний свисток. Київське Динамо виходить до 1/8 фіналу Кубка УЄФА. Ну що ж, київське Динамо зустрінеться в наступному колі з харківським Металістом. Дві українські команди будуть грати у Кубку УЄФА в наступній стадії. Ви знаєте, три українські команди пробиваються до наступного раунду Кубку УЄФА. Ну що, Україна сьогодні буде спати, я думаю, дуже щасливо. І завтра прокинеться спокійно, солодко, і все буде гаразд. Київське Динамо змогло все-таки перебороти фаворита цієї пари – Валенсію. 2-2. Артем Кравець. Просто молодець. Просто герой поєдинку. Подивіться. Наші фанати, ми з ними, вони з нами, тобто радіємо, безперечно, все здорово.